В жительки Чорноострівської громади Людмили в будинку пічне опалення. Жінка проживає тут 10 років з дочкою та 5 внуками. Говорить, самому помешканню більше 100 років. Як піде якась чи тріщинка, чи що, от тоді її на це от підрихтовую. Скільки, знаєте, як говориться, скільки не ліпи, воно все одно треба. А щоб зробити нову, купити, то треба гроші. Жінка запевняє, дітей до печі не допускають. Знаю, що сірки брати не можна, там, щоб не відкривати, дивитися. А отаку, щоб вони там самі розтаплювали чи що, то ні, звісно. В жительки громади Наталії 7 дітей, найстаршому 10 років. В будинку з пічним опаленням родина проживає близько 20 років. Каже, піч нещодавно лагодила після візиту соціальних працівників. Навод зробили, то ж тільки міняли, бо була соціальна, в мене була лобша посередині, то мені дали зауваження, ми купили, поміняли все. Жінка запевняє, старші діти можуть лише подати дрова для розпалювання. Провідний фахівець із соціальної роботи Наталія Лиса каже, в Чорноострівській громаді на обліку перебуває 31 родина в складних життєвих обставинах. З них пічне опалення в меншості. Відсотків 25, мабуть, цих сімей. Це основно в нас багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, проблемні сім'ї, матері-одиночки. Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олександр Коломієць говорить, від початку року в області виникло 223 пожежі через несправне пічне опалення, через які загинуло 23 людини. Називає причини, через які стаються пожежі. Це немає жестяної підкладки, тобто під топкових дверцятах. Значить, знаходяться горючі матеріали, це дрова, якими вони палять, вони їх притуляють близько до пічки і є можливість того, що станеться пожежа. Додає, в Хмельницькому районі за рік було зафіксовано 126 порушень з експлуатації пічного опалення. Зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій проводить позапланові перевірки дотримання пожежної безпеки в приватних будинках через загибель внаслідок пожежі 10 людей у Хмельницькій та Вінницькій областях. Серед загиблих 8 дітей. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Найстаршій дитині було 6 років.